У декларації цифри одні, по факту зовсім інші. На митному посту Ужгород інспектори управління забезпечення протидії митним правопорушенням Закарпатської митниці виявили махінації з документами, пов'язані з неправдивими відомостями, привезені в Україну стоматологічного обладнання. Цей товар перевозився з Чехії в Україну у трьох мікроавтобусах – «Мерседес», «Спрінтер». Один з них заїхав 21 січня, решта два заїхали 25 січня. По документах, поданих до митного контролю, переміщувалося стоматологічне обладнання в одному мікроавтобусі 8 штук, в інших двох – по 6 штук, тобто 12, всього 20 штук. Коли працівники митниці відкрили, побачили, звичайно, що там набагато більше цього обладнання. Невідповідність у товарно-супровідних документах закарпатець пояснив тим, що продавець дозволив завантажити решту товару, яка залишилась у стомат-кабінеті у якості подарунку. Загальна вартість товару складає понад 1,5 мільйона гривень. Як пояснив громадянин, на якого склали протоколи, він є фізичною особою підприємцем і придбав цей товар в Чехії в зв'язку з тим, що там продавався стоматологічний кабінет. І він придбав товар, який він заявив в документах, він придбав, а решту товару він зазначає, що йому просто подарували. Замість 20 заявлених в декларації митники нарахували 782 одиниці, в тому числі бормашини, рентгенапарати, обладнання для дезінфікації водної системи стоматологічних установок, апарати для автоматичного змішування стоматологічних відбиткових матеріалів та багато іншого. Ось бачимо стоматологічне крісло, повністю все складено. Ну, як з першого погляду, воно новеньке. Тобто те, що воно було у використанні, тут не бачимо ніяких ознак. Воно обмотано, ми бачимо все білесеньке, гарненьке, лампа новенька. Ну, от таке крісло. Ззаді тут ми бачимо також стоматологічне крісло. Ну, це вже видно, що це вже було у використанні. Весь товар митники вилучили, ну а на чоловіка склали 3 протоколи про порушення митних правил. Зараз порушнику доведеться сплатити штраф у розмірі 100% вартості товарів.